Київський модний будинок Фенді продовжує допомагати облагороджувати рідне місто Рим. На цей раз марка подарувала Риму інсталяцію «Фогляде Петра», виконану Джузеппе Пеннон, представником авангардного руху. На площі Ларго Гельдоні, де розташований флагманський бутік Фенді, Пеннон розмістив два дерева без листя, на гілках яких лежить мармуровий камінь вагою 11 тонн. Яна Соломко опублікувала в особистому мікроблозі фото, на яких помітно, що вона змінила колір волосся і стала брюнеткою. Як завжди буває, після кардинальних змін у зовнішності зірки шанувальники розділились на два табори. Одні вважають, що новий колір освіжив образ співачки, інші, що білявою вона виглядала більш ніжною. Густі брови вкоренилися як один з наймасовіших косметичних трендів. І тепер, на додаток до відомих вже заходів, б'юті-фахівці стали пропонувати новинку – перуки для брів. Вважається, що це один з найпростіших способів досягнути їх ідеальної форми. Ці мініатюрні перуки приклеюються до шкіри за допомогою спеціального засобу. На обличчі відразу виникають по-модному широкі густі брови. Перуки можуть протриматися на обличчі аж до 3 днів.